кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Разом з нами в студії Валентин Гладких, політолог. Вітаємо вас. Добрий день. Пане Валентине, дуже дивні істоти росіяни. Вони чомусь завжди виконують одні ті самі дії, однак сподіваються при цьому на інший результат. І от вкотре вони вдалися до чергового обстрілу. Як кажуть наші правоохоронці, це не останній, тобто тактика не зміниться. А до чого, якщо головна мета – передишка, відновити сили, і для цього вони запрошують переговори? Ну так, а що їм робити? Тобто з усіх інструментів, які є в їхньому розпорядженні, вони вдавалися практично до всіх. Тобто дипломатичним шляхом намагалися тиснути на наших партнерів з метою змусити їх або припинити допомагати Україні, або опосередковано натиснути на українську владу і примусити до переговорів. Збройні сили використовували для того, щоб досягнути своїх цілей воєнним шляхом. Використовували, не досягнули результатів. Ну, що лишається? Лишається от знову ж таки використовувати ці терористичні методи. І вони будуть їх використовувати. Тобто все те, що я зараз сказав, вони ж не припинили використовувати. Вони як вели бойові дії, так і ведуть бойові дії. Хоча сумнівна їхня ефективність. Вони як використовували там свої корупційні зв'язки для того, щоб впливати на частину західних і світових еліт, які там підсіли на російські брудні гроші. Ну так і використовують. І ці терористичні методи ведення війни, як ракетні обстріли, також будуть використовувати. Ми маємо просто бути до цього готовими і, як би сказати, знати і усвідомлювати свою власну мету і рухатися до цієї мети, незважаючи на всі ці складнощі, які неминуче на нашому шляху були, є і, я думаю, ще будуть. Ну, мета – це перемогти, але в першу чергу маємо захистити цивільних. От ви згадали про ракетні обстріли, тут дуже слушно, знаєте, зараз обговорюється питання, те, що було під певним табу, що ми не можемо вражати цілі, скажімо так, ворога на їх території. Але нині обговорюється питання, що ми можемо і маємо завдавати ударів по військовим базам на території Російської Федерації або анексованого Криму, по литовищам, які знаходяться на території Росії. Зараз в цьому контексті йдеться про те, що, можливо, там Ізраїль надасть нам ракети Лора, які можна 400 кілометрів бити. Можливо, інші країни нададуть подібні засоби вражень. Як вважаєте, при цих умовах, чи може мобілізувати, і чи може до цього дійти, чи може мобілізуватися справді російське суспільство, як то кажуть, мільйони мобілізованих підуть на Україну через те, що Україна насмілилася завдати удару по Росії? Ну, по-перше, Україна і завдає ударів. Ну, там, ми цього не визнаємо. Там, де є в зоні досяжності. Це один момент. А другий момент... якісь там нещасні випадки, як сказав президент, да? Хватить курити, де попало, курити там, куди ще не попало. Ну, можна згадати і заяву пана Малюка, да, виконуючого обов'язки голови Служби безпеки України, який сказав, що всі ці ракетні обстріли не лишаться безкарними, і що Україна готова, ну, завдавати асиметричних ударів. Ну, що мав на увазі, як це буде реалізовуватися? Головне, що військові літаки російські падають, мости вибухають, да, тобто ТЕЦ так само вибухає. Да, давайте згадаємо, що там на минулому тижні в Ленинградській області горіла там одна зі станцій розподільчих газових. Ну, хто це все робить? Ну, просто так стається, і слава Богу. Да, тобто, тому треба розуміти, що російська держава перебуває в стані війни з Україною. Ну, відповідно, всі негаразди, тягарі і ризики війни, вони, ну, є... ймовірними для кожного росіяна. А тепер на ваше який питання. Який ефект буде для росіян? А от тепер щодо ефекту. Я думаю, що ефект якраз буде протилежним. Не мобілізація російського суспільства, а навпаки деморалізація російського суспільства. І дедалі частіше будуть лунати запитання, а нащо нам це взагалі потрібно? І чому нас не може захистити оця от путінська мілітарна машина, ну, навколо якої оберталося життя суспільства впродовж десятиліть? Тому я схильний думати, що буде ще гірша реакція, ніж реакція на цю часткову мобілізацію. Тобто, я сумніваюся, що це може призвести до якихось там масових протестів, в результаті чого там може змінитися влада. Ну, це просто стосується характеристик політичного режиму в Росії. Але те, що навряд чи після того росіяни скажуть, вставай, страна огромна, вставай на смертний бой, да, вкрадена, до речі, українська пісня, просто перекладена на російську мову, ми всі знаємо про це. Я сумніваюся про це. Тобто у них суспільство зараз перебуває не в стані мобілізації, мається на увазі не військової мобілізації,
просто мобілізація, як концентрації граничного напруження всіх сил. Давайте подивимося, скільки людей почало тікати з Російської Федерації. Ну, скільки капіталів виходить, російських капіталів, я не кажу про західні капітали, які вийшли, ну, централізовано, можна сказати. Тому я думаю, що весь той арсенал засобів і весь той інструментарій, який є в нашому розпорядженні, ми повинні і можемо використовувати для досягнення, знову ж таки, перемоги. Тобто всі розмови про те, що там можна, не можна, це, знаєте, таке моралізаторство, воно в даному аспекті недоречне. Інша справа, що, безумовно, ми не можемо уподібнюватися росіянам і вести війну терористичними методами, якими вони ведуть її проти нас. Але я думаю, що і кваліфікація наших військовослужбовців, і тактико-технічні характеристики тих озброєнь, які ми отримуємо, вони дозволять нам у разі необхідності і у разі, ну, знову ж таки, погодження, да, відповідних моментів з тими, хто нам надає ці засоби, будуть використовуватися, і я впевнений, позитивні результати будуть.